Друзі, я вас вітаю. Я знайшов тут півгодини часу буквально, дуже зараз зайнятий, і хочу запросити в етер Дмитра Гутмана, людину, яку я поважаю за його громадянську позицію, за те, щоб він завжди намагається мати свою думку. Це дуже важливо. Він є людиною, яка, скажімо так, не піддається зомбуванню. Я можу так сказати. Він ніколи легко не міняє свої думки, і це є позитивними якостями. Разом з цим є деякі моменти, які можна обговорити. Тому що людина, яка не піддається впливу інших людей, може, на мою думку, собі те щось створити в своїй уяві, щось таке, в що він починає вірити абсолютно, абсолютно і не може, скажімо так, поступитися. Так, давайте я подивлюся, чи Дмитро долучився. Зараз. Бо ми з ним зараз розпочав на головному аккаунті. Ось я йому пишу. От, ми з ним тільки що спілкувалися, і я можу вам навіть дещо сказати. Я думаю, що він вже може спить, він не спить. Я сказав, що хочу вийти в етер. І я йому пишу, що я вважаю, що що треба травлю будь-яку припинити. І він абсолютно з цим погоджується. І в лікції ми обмінялися деякими тут думками з цього приводу. Я продивився етер Дмитра Гутмана з Яковом Осташем. На жаль, не міг я все продивитися до останнього слова. Я вибірково, скажімо так, промотав, почув, я думаю, головні моменти, і не бачу Дмитра поки що. Може він долучиться, я сподіваюся. Так, хто тут? Це все не те. Не бачу поки що Дмитра. Будемо сподіватися, що він вийде. Що він до нас долучиться. Я бачу 139 людей. Я йому написав вже, що я вийшов. Так, він ще не прочитав. Ну, може, треба людини себе привести в порядок. Все ж таки, у вас майже 11 годин вечора в Україні. І так, Дмитро є. Дмитру я надсилаю. Долучитися. Зараз поміняється звук трошки, стане гірше. Це з-за того, що шина ділиться, як я розумію, на два. Дмитра додається зараз, в процесі йде. Шина ділиться на двох, тому Facebook обмежує якість звучання одразу. Так що прошу реагувати на це абсолютно спокійно. Так, його додає, може зірватися, але ми будемо намагатися пробувати далі. Так, всі девайси я в себе поставив на паузу, щоб вони не забирали інтернету, тому що інтернет чомусь в мене тут поганий. Ну, він поганий за поганого провайдера, якого я буду потім змінювати. Поки що ніяк Дмитро не додається. Ага, все. Законектовано. Дмитро, вітаю тебе. Я тебе теж вітаю. Поки тебе не було, я Давно? розказував тут всі гарні речі відносно тебе. І я хочу повторитися, що я поважаю завжди твою позицію, яка є, я вважаю, дуже незалежною. Якщо хтось мене спитає, кого з блогерів ти вважаєш, ну, з такою досить незалежною позицією, мені йде на думку одразу дві людини. Це ти і інтересний Акім, да? Твій колега, скажімо так, по цеху, чи як це сказати, він теж незалежний, він незалежний
як його, блогер. Так, привіт. Так, всі, всім привіт. Всіх вітаю. Добре, я продивився. Я не бачу, але ну не знаю. Мені нормально, чутно, видно, да, все тебе нормально. Тебе видно і чутно нормально. Ти не бачиш мене? Я не бачу коментарів жодного. А, в тебе може зараз по екрану треба пальцем провести, може в тебе включено на режим. Коментарі уходять. Так, і він повністю зник. Дмитро знову зник. Зараз будемо чекати, чи він повністю його вибило, чи що сталося. Так, де тут наш Дмитро? Ось він є, знову буду його додавати. Я сподіваюся, чутно. О, не може навіть додати. Так, його повністю вибило. Так, інтересне, тім бачу, долучився. Вітаю всіх друзів. Вітаю всіх, хто цікавиться подіями. Вітаю всіх, хто не байдужий до процесів, які проходять. Зараз будемо дивитися, може Дмитро знову з'явиться. Якось він щось там натиснув і повністю зник. І навіть я не можу додати його в ЕТР. Як це не дивно. Може, треба Дмитра повчити, як йому користуватися своїм девайсом. Я жартую. Я ніколи не повірю, що стрімер такий не вміє користуватися. Так, ось я знайшов його тут в листі, але не показує, чи він законектований. А, воно показує, що він повинен бути. Так. Так. Не може. Дмитро, не може. Зараз буду тебе шукати тут зверху. Може, якось так. Спробую додати. Так, де ти тут у мене є? Так, ось Дмитрій Гутман. О, і Дмитро, я не можу тебе додати абсолютно. Значить, що вийшло, якщо ти бачиш зараз? Якщо ти бачиш зараз і чуєш мене, будь ласка, тобі треба, я думаю, телефончик виключити, знову включити, знову зайти в ЕТР. Бо треба зробити ресет коннекшена. І ще раз от пробую. Ні, пише, що одразу пише, що не може тебе додати взагалі. Щось ти натиснув і тебе вибило повністю. Ну, а поки Дмитро буде цим займатися, я так розумію, що я повинен чимось займати вашу увагу. Так, що тут? А, Дмитрій Гутман, я тут. Ну, я бачу, що ти тут, але не можу тебе додати. Так що, Дмитро, давай, швиденько ресетик зроби. Зараз я подивлюсь з головного списку, щоб ти вийшов. Так, вже начебто немає. Немає Дмитра. Прекрасно, значить він мене почув, і зараз він зробить ресет. І знову додасться, коли до глядачів, я зможу його додати. Я продивився, але дуже поверхньо, не вишукуючи там кожне слово, я продивився ЕТР Гутмана з Яковом Осташем. І я почув двох людей з досить якби поєднаною, але разом з тим досить індивідуальною думкою відносно того, що відбувається. Ну, поки Дмитро, так, ось Дмитро з'явився, бачу, є опція додати. Додаю пана Дмитра. І зараз він повинен у нас з'явитися там десь. От. А, ой, що я зробив? А, все нормально. Дмитро. I'll be back. Да, вітаю I'll тебе. Be back. Вітаю. Ти коменти не бачиш, кажеш, да? Не бачу. Ну добре. Давай не будемо дуже турбуватися з цього приводу. Я тобі буду зачитувати, якщо тобі цікаві якісь коменти, які будуть стосуватися тебе, я можу їх для тебе якби спробувати зачитати. Да? Не треба. Мені головне, що ти задаєш питання, я їх чую, відповідаю. Я думаю, що це буде відверто, відкрито і щиро по-чоловічому. Дмитро, а в мене все щиро і відкрито. Ти такий вступ робиш, начебто ти звик до того, що щось може бути нещиро. Ну добре, нехай буде так.
Дивись, я прослухав твій етер. Я чув твої думки відносно ситуації, яка склалася в середовищі конгресменів. Да? Давай будемо, намалюємо це театр дій, да? Який відбувається. Це середовище конгресменів, це середовище людей руху, який самостворився після проведення першого національного українського конгресу. Це середовище людей, які не байдуже до цього, або навіть ті, яким це просто цікаво. От, дивись, я зрозумів твою позицію наступним чином. Я її почув декілька разів. Я зрозумів твою позицію відносно Івана Бубенчика. Ти, знову зараз я бачу, вдягнув футболку на підтримку Івана. Я поважаю твою позицію. І ти кажеш, що якщо людина помилилася, це твої слова були, якщо людина помилилася або щось наплутала, от чітко ти це кажеш, це не перший раз від тебе чую. Якщо людина помилилася або щось наплутала, цій людині треба шанс дати виправити свою помилку. Згоден зі мною? Підтверджую. Знаєш, я абсолютно, абсолютно з тобою згодний. Мене цікавить таке питання. Що на даний момент часу заважає пану Івану розібратися, якщо є якісь помилки або плутанина? Що йому заважає всім розібратися? Бо, дивись, я чув, що ти кажеш, що йому не дають навіть шансу виправдатися, да, там травлять його і все таке. І я проти травлі абсолютно. Бо зараз травля йде як на Івана, і багато чого з того, що він не заслуговує. Так травля йде на мене, мене шкіра цього носорога, мені все одно. Ну йде навіть травля. Носорога, да. Тебе шкіра носорога, Тебе травля, тобі байдуже. Я знаю. Но вже почали травити члени моєї сім'ї. Наприклад, пані Дашкевич, вона фактично кожні 3 години щось постить провокаційне і каже: ну зробіть скріншот, ну донесіть це до пані Володкевич. Да? А це моя жінка і вже її починають чіпляти. Я думаю, що це некрасиво. Ну то така справа. Дивись. Було, скажімо так, 3 етапи розвитку цих подій. Перший етап цих подій був до розголосу. Ну, він був у формі, як мінімум, 2 моїх розмов з паном Іваном по телефону. До розголосу. Це був перший етап. Да? Потім був 2 етап. Після того, як я офіційно заявив, що я відкликаю свою підтримку. Я не сказав, що хтось краде. Я не сказав, що хтось злодій. Я не сказав слово зрадник. Я сказав, бо я вважаю, що у людини не такі високі моральні стандарти, які повинні бути у майбутнього президента України. Ну, Дмитро, я дуже пам'ятаю добре, ну, як... Якраз таки, ця сама фраза, я поставила крапку в ваших отношеннях. Яка фраза? Ну, оця фраза, остання. Да, що я не вважаю, не вважаєш, що його моральні... Людина, да. Що людина достойна до посади. Оця ваша фраза поставила крапку. Добре, тут розмова ваша не про відносини. Зачекай. Дай мені довести до кінця. Тобто був 2 етап. Це 2 етап, можна сказати, що він був... давай так чітко вехи ці розставимо. Я думаю, на мою думку, цей етап був між тим, як я заявив, що відкликаю свою підтримку, да? Сказав якісь негарні речі, да, про людину. І між тим, що відбувалася комісія, слухання комісії, яку Іван Бубенчик шанував, з'явився, ну, особисто не з'явився, але з'явився по скайпу, да, і відповідав на запитання, так же саме, яке відповідав, ти був членом цієї комісії, все відбувалося перед твоїми очами. Я думаю, що це був другий етап, це був другий етап розвитку подій. І третій етап вже після комісії і після того, як там голосували люди, чи підтримати, залишити довіру, як вона була, чи відкликати свою довіру. І після цього події вже це зараз він продовжується, чи як це сказати, третій етап. Скажи мені, Дмитро, на якому з цих 3 етапів Іван спробував розібратися з помилками або плутаниною? Бо ти бачиш, думаєш, що там або помилки, або плутанина. Ти бачив, де він намагався розібратися з помилками чи плутаниною? Де з цих 3 етапів йому не було надано шансу? Ну, дивись, я тебе почув. Да. Я тебе почув. Дивись, я з Іваном особисто вже не спілкуюсь, не спілкувався, так, сталося вже більше 2 місяців, напевно.
Бо він нам почав свою кампанію кандидатську, депутатську, президентську, як би, да. Якось він там не виходив в етери, не виходив до тобто я пропросив, дзвонив каби йому там і що там його оточенню. В етери не виходив. Ну, така справа. От. Тому я з ним спілкувався. Що він зараз робить, як він намагається розібратися в цих коштах, в цих сумах, які прийшли і не прийшли, я не знаю. Я не хочу з нього казати. Бо то, що я знаю про себе, я кажу. То, що я про когось не знаю, про тебе або про Івана, я не кажу. Це неправильно. Добре. Казати слухи або хтось. Все, я зрозумів тебе. Дивись, в тебе не було... Чекай. Але, да. Але те, що Іван пішов на контакт, то, що Іван спілкувався з комісією, він надав звіти по основних своїх картках, по там три картки по Райфайзену, здається, там, і одна, по-моєму, приватбанка, наскільки я пам'ятаю, да? Це вже хорошо. Хорошо то, що він допускає можливість помилки, допускає. Це він молодець. Ну він я не почув жодного слова, наприклад. Може, ти так вважаєш, але я не бачив там, що людина допускає можливість помилки. Я сказав, зачекай, Дима, дивись. Дмитро, я почув, що він сказав, я не повинен вам там щось ну, показувати своїх приватних рахунків, але я пішов навіть на це, і він каже, йому ставили запитання, його слова були конкретні. Та ви не знайдете там нічого неправильного. Ви не знайдете, що я десь хибив. Ви не знайдете нічого неправильного. Це, ти думаєш, ну, поведінка або слова людини, яка допускає, що вона зробила помилку? Я почув, що він не допускає взагалі ніяких помилок. А я от, чесно кажучи, зараз чую, що відбувається опять та сама ситуація, коли Іван завжди чомусь крайній. От Іван крайній, от Іван вивалився, Іван повинен взяти на себе балтягар цього дуже важливого поста і важкого поста от, президента, якби, да? Іван сам винний. Зачекай, вважаю, зачекай, це, в чому він крайній? Що він пішов на таку відповідальність? Я вважаю, що це провина всіх нас, і Івана, і конгресменів, і твоя також. Я так кажу прямо так, як є. Так, да, да. Я твоя уважно також. Тебе чую, да. Якщо хочеш, я можу тебе обоснувати, чому я так кажу. Так, да, будь ласка. Якщо хочеш. Івана, понятне. Іван, как бы, в нього, ну, на жаль, не було досвіду керування якимись структурами або створення якоїсь там сіті, тобто, ну, нетворка, да, людей, команди, щось таке. В нього не було такого досвіду. Він, ну, такий простий український дядько. От, в нього не було досвіду керування якісь там, на яких там державних посадах, как бы, да, тобто, ну, не був там ні мером міста, ні депутатом облради, якого не був. Діма, я вибачаюсь, я теж ніколи не був ніяким мером міста. Він не вміє працювати, ну, з активами там фінансовими, скажімо там, людськими активами, да, якимось менеджментом він не володіє. Це його, ну, не провина, це його такий, ну, недолік, скажімо так, недолік, да. В чому провина конгресменів? Наша, от моя також. Mm-hmm. Що ми надалі Івану можливість піти вперед, якби, да, там обрали його кандидатом, ну, неважно, хто обирав, неважно, але не створили для цього умови. Які ми повинні були створити це умови, скажи. Я пояснюю. Це теж моя провина також, що я став трошечки в стороні і став наблюдати, думаю, а що ж таке вийде? Получилось хреново. Тобто ми повинні були створити, як мінімум, йому нормальний передвиборчий штаб людей, от, або дати там якесь накази створити, або штаб створити. Дима, Дмитро, штаб було створено. Штаб було створено. Це інформаційна група, це група модератора, яка конкретно зайнялася пропагандою і, як ви називаєте, піаром Івана Бубенчика. І цим займалися усі, і я до цього долучався, і ти, до речі, до цього долучався, коли ти в своїх стрімах, наприклад, згадував його ім'я, розказував про конгрес, пам'ятаєш? Ти ходив навіть по іншим якимсь, ну, мероприятиям, чи як це, акціям, да? І ти не забував все одно про Івана людям донести думку. І це і є. І дивись, ну, це є добровільча, якби, діяльність, добровільча. Але якщо ти кажеш про організацію, це було дуже високо організовано. На Фейсбуці, моя жінка, наприклад, створила цілий штаб. Вона
вона працювала з людьми, бо вона професійний журналіст. Вона знає, як зробити, щоб ну був результат. Розумієш? Вона займалася не пропагандою, як так кажуть. Вона на 112-му каналі працювала там Медведчука і всім. Ні, вона займалася оргпитаннями. Вона була відповідальна, щоб людина вчасно з'явилася на ЕТР. Забивала, тобто, цю сітку. Вона була за це відповідальна. Розумієш? І вона організувати людей. Зачекай. Ми не про штаб зараз кажемо, а не про дружину. Вона дай мені сказати. Це ще вона, люди, які які люди? Ті, що які планують фінанси, ті, які планують безпеку, ті, які планують зв'язку з громадськістю. Штаб, передбачив штаб, навіть даже то, що я знаю, я хочу не був такого. Дмитро, те, що ти розказуєш, те, що ти розказуєш. Дмитро, ну зупинись. Те, що ти розказуєш, це в тебе імідж такого штабу, коли Сполучених Штатах Америки людина від республіканців або демократів, наприклад, іде вже на вибори. Або в випадку України, коли вже від олігархів хтось іде. Там є штаб, там є купа наглядної агітації, там є люди на зарплаті, які цим займаються. Справжні професіонали багато з них. У нас це все. Діма, з кабіни траку Конгрес було організовано. Тому, коли ми розійшли з того Конгресу, ми що вирішили? Кожний бере свій хрест, кожний бере свою ношу, з миру по нитки пошиємо сорочку. Щось зробив ти, щось зробив я, щось зробила Володкевич, що зробила Дашкевич. Вона теж розносила ідею і пропагувала про Івана. Всі щось робили. Но зараз, якщо ми почнемо це аналізувати і казати, от ти недостатньо надав свого вільного часу і своєї добровольної роботи. Ми не можемо це казати. Я також. Бо я ми, також. Я ми мало, є політичними, я Діма, так. Ми є політичними аматорами. І ми зробили те, що ми могли зробити. То з тим ресурсами і з тими можливостями, які в нас були. І тепер питання стало до Івана. Тому що в його оточенні, в його, зачекай, в його оточенні з'ясувалося декілька не дуже привабливих фактів. І ми, я хочу повернутися до початку цієї розмови, щоб ти трошки не уходив ну, далеко. Ти сказав, що людина може помилятися і може заплутатися. Будь ласка, ти пояснив, що ти не бачив від Івана якби, ну, ніякої реакції, бо ти з ним не спілкувався. Но ти мав змогу бачити офіційну інформацію від Івана на його сторінці, під час його поведінки і відповідей, під час комісії. Пости від людей, яких він називає довіреними особами, наприклад, правильно? І де, от скажи мені, де йому там не було шансу сказати хоч раз, люди добрі, дайте мені 5 днів, дайте мені тиждень, мені треба розібратися, що тут відбувається. Може, Ташбаєв має якесь обґрунтування для таких заяв. Дайте, знаєте що, дайте я розберусь, що тут відбувається. Я дам вам звіт повний з цього приводу. Я, якщо я зробив помилку, я буду працювати разом з усіма в команді, щоб їх виправити. Тому що у нас загальна мета. Ти десь таке почув, де в нього не було шансу це зробити? Скажи мені, Діма. Скажу тобі, Рустам, скажу. Дивись, я от бачу, от, біжу, бачу дуже велику різницю між тобою от, і Іваном. Дуже велику. От ти, по суті, організатор. Ти, по суті, і в тебе є можливості, в тебе є досвід якийсь, в тебе є правильне мислення, в тебе є аналітика, як би, да, ти маєш, вмієш строїти процеси, етапи процесу, там перший, другий, третій, таймінг, виконання процесу, правильно? От в нього цього нема. У Івана, на жаль, він класний парень, він атовець, майданівець, але в нього це має. Він не розуміє, як строїться ті чи не там процеси. Він не розуміє. І він просто, йому треба було це підказати. От, опять же, от то, що я казав. Так, перед... Діма, чекай, я був поруч з ним. Я запропонував. Я свої здібності запропонував йому, поклав під ноги, щоб він їх використовував. Радник по безпеці, радник по піар-технологіям, радник там по фінансуванню, радник по, наприклад, там, по проєкту, ну, тобто фактично це проєкт, розумієш, да? По просуванню оцього, тебе як, ну, як проєкта. От. І ми треба було підказувати постійно.
Що треба робити? Діма, що казати? Так що йому казати? Постійно як підказували. Як зачекай, Діма, Діма, звіти по грошах. Діма, дай я тобі розкажу лише один епізод, про який ти не знаєш, наприклад. У нас став момент, коли йому підказували, я конкретно розробляв план його передвиборчої кампанії. І я людям тільки давав свої поради, своє бачення, а люди вже розробляли деталі. В цьому були задіяні і модератори, в цьому були задіяна редакція газети, в цьому були задіяні інформаційні всі наші, ну, ти поняв, модератори, вся ця група. Я з Іваном радився, і я йому казав, Іван, зараз жара спаде в Україні, тобі треба з вересня починати ходити пішки, наїздити. Так, буде мікробус підтримки, оператор потрібно, знайшли оператора, знайшли кошти на цього оператора. Тобі охорона треба, там, ну, вибач, ну, може тент і спальний мішок навіть, щоб полі десь заночувати. Ну, тобі треба з вересня починати не просто роз'їжджати на чорному мерседесі з охоронцями, як це роблять ставленники олігархів, а тому, що ми пропонуємо альтернативу народну, пішки по райцентрам, по селам. Так, ми тебе підвеземо там десь, знаєш, ну, щоб ти ж не пройдеш просто це пішки, але все одно люди повинні бачити, що ти пішки йдеш, з тобою можна вживу побалакати, вживу тобі розказати про свої проблеми, і ти будеш спілкуватися з людьми, щоб добирати матеріал для майбутньої політичної передвиборчої платформи. Це було б це логічно. Було логічно, йому запропоновано, логічно, Діма, від мене особисто. Наприкінці серпня, бо вересень ось, і треба вже кудись іти і щось робити. Далі, ще один епізод. Іван, ну так, спокійно це сприйняв, але там, ну, просто людина морозилася. Далі, ще один, ти кажеш, йому треба було радити, підказувати. Остап Дроздов, відомий ведучий, да, там, на ЗІКу, виявив побажання привезти Івана в студію, щоб він дав, бо ніхто з цих олігархічних телеканалів ніякого побажання не висовував, скажімо так. Розумієш? Остап Дроздов. Я звернувся до Івана і сказав, що Остап Дроздов не проти того, щоб ти з'явився в нього на інтерв'ю. На що Іван мені сказав? Остап Дроздов колись брав у мене інтерв'ю, і він його виклав не так, як я мав на увазі. Тобто спотворив факт, як я розумію. Після цього Остап Дроздов, до речі, мене напряму не питав, але його менеджер, чи хто там, чи шеф-редактор, ти розумієш, я, ну ти поняв, там з каналу ЗІК, він до мене звертався і це писав. Вся переписка там у мене... кухня в них, понятно. Да, да, вся переписка у мене є. Цей менеджер знову мені написав, ну то що ви вирішили, чи Іван буде мати таке бажання з'явитися? На що я йому відповів? Так, як мені сказав Іван. Я відповів, що Івана є негативний досвід спілкування з Остапом Дроздовим. В чому він виражається? Він виражається в тому, що він вважає, що Остап колись там брав в нього інтерв'ю чи щось таке, і він, ну, факти ти поняв, да? Маніпуляція якась вийшла, щось вирізав, ну, вирвав з контексту і все таке інше. Все на цьому затихло. Я поважаю думку Івана. Якщо він вважає журналіста там, ну, нечесним чи ще щось, ну, Івану повна свобода дій була в цьому, розумієш? Потім мені пише вже сам Остап Дроздов. Бо, як я розумію, менеджер мені, ну, йому передав мої слова, мабуть, ну, скинув просто повністю весь меседж. Остап Дроздов написав мені, жаль, воно зараз в мене на планшеті, я не можу тобі дослівно прочитати, але це була відповідь гідної, шляхетної, культурної людини. Він сказав, я вважаю, що ви повинні переді мною вибачитися. Ніколи такого епізоду не було. Він розказав, як він робить свої програми. І ці програми технічно, оце інтерв'ю, що на ЗІКу він робить, він там у Львові їздить, в Київ якось там раз на тиждень, він все мені це пояснив. І там каже, я технічно навіть не можу нічого вирізати, якби я і хотів. І я спеціально таки продумав формат, бо він є самим чесним і прозорим. Я був змушений перед Остапом вибачатися. Чому? Тому що я судив не з власного досвіду, а слів Івана, якому я абсолютно довіряю. І я сказав, я вибачаюсь за те, що я дав вам оцінку слів другої людини. Так, я очами це не бачив, я не був присутній. Давайте, замість того, щоб розбиратися тут знову, хто, ти поняв, да? Ми по одну сторону барикади, я вважаю. Замість того, щоб розбиратися, давайте випрацюємо якесь рішення цієї проблеми. А чому це треба було, це я вже Остапу не казав, ну це все те, що в мене в думках було, як, ну там, не знаю, аматорського політтехнолога. Тому що якщо Іван вийде на телебачення,
хоча б на ZIK, а ZIK це все ж таки національний канал телебачення, який побачить дуже багато людей, то тоді, коли він почне пішки, оцю акцію, пішки ходити по Україні, як людина з народу, зустрічатися з народом і робити цю акцію з миру по нитці, пошиємо сорочку, то люди, коли спочатку побачать і почують його на телебаченні, вони будуть ще більш зацікавлені побачити його вживу. Цей процес було повністю саботовано Іваном. Після того, як я з Дроздовим розібрався, я знову розмовляв з Іваном. Я йому сказав, Дроздов клянеться, що не буде нічого вирізатися, що абсолютно нічого не буде робитися неправильно. Нічого він не вирве. Він ставить на це свою честь, своє ім'я журналіста. Далі, що ще Дроздов казав, я вже не пам'ятаю. І він готовий до співпраці, він готовий, будь ласка, ось його прямий телефон. З ним можна напряму, щоб не було спорченого телефону, не через Рустама, не через цього шеф-редактора. Напряму Іван може з ним спілкуватися, домовлятися. І я йому сказав, Іван, я розумію, може в тебе щось проти цієї людини десь там колись щось відклалося в голові. Но цей крок тепер нам вже потрібен як політичний. Тобі треба вийти на екрани телебачення, щоб тебе ім'я твоє і тебе в новій ролі побачило дуже багато людей в Україні. І тоді буде набагато результативніші твої зустрічі з виборцями. Розумієш? Діма, це не поради. Це не технології політичні, це не участь, жива участь в тому, щоб він став президентом. Ну тоді я не знаю, що це таке. І на що Іван мені відповів? Ну, Діма, почекай, почекай, Діма, ти почекай, кажеш, що ніхто, ніхто їм не опікувався. Це було так, зачекай, кажеш, зачекай. Я ж до кінця не сказав. Ти кажеш, що їм ніхто не опікувався. Я тобі зараз розказав лише два епізоди, сотень, що Іваном опікувалися. І знаєш, що Іван мені на це відповів? Коли вже йому нема було що відповісти. Вже Дроздов підготовлений. Дроздову я поставив умову. Я сказав, Остап, будь ласка, давай зробимо сучасне інтерв'ю, а не типове українське інтерв'ю. Чим відрізняється типове українське інтерв'ю від сучасного? В типовому українському інтерв'ю ти будеш намагатися вишукати якісь пікантні деталі з біографії людини. Ти будеш намагатися, може, порпатися в якійсь білізні. Чи можеш ти мені дати слово, що ти сфокусуєшся не на людині, а на ідеї, яку ця людина репрезентує. Остап сказав, так, я розумію важливість цього для майбутнього України, для української нації, для українського народу. Я на це погоджуюсь. Все. Після цього вся ця інформація була надана Івану. Після цього декілька разів я спитав, Іван, треба зробити розклад, коли ти будеш робити це інтерв'ю. І все таке. На що він мені відповів? Після деяких розумів він відповів. Я вважаю, Рустам, що Дроздов до мене ще не зозрів. А це була його відповідь. І на цьому все закінчилося. Тому, Діма, коли ти кажеш, що ми нічого, конгресмени, я особисто, ти особисто, ще там хтось, і навіть моя жінка, нічого не зробили і бросили Івана найпрозволяще, а потім починається, а що ти те не зробив? Да, претензії тепер ми до нього маємо. А що ти те не зробив? Я з цим не погоджуюсь. На тобі зараз футболка. Твоя підтримка. Чекай, почекай. Зачекай. На тобі зараз футболка. На ній написано Іван Дубенчик, мій президент. Дима, я не кажу, що Діма, ми нічого не зробили. Діма, одне питання. Ти нічого не зробив. Ми що зробили? Дай скажу. Почекай, дай скажу. Ну скажи. Що ж ти монолог оставляєш? Влаштовуєш, а? Я не кажу, що ти нічого не зробив, що там ми там нічого не зробили. Просто треба було усвідомити, що крім того, що прийняти рішення висувати Івана на цю посаду, це ще також відповідальність дуже велика. Покладалась на нас, на конгресменів. От на мене особисто, там на Юру Ситника, там на Кія, на Юру. Розумієш? От. І хтось це розумів, а хтось не розумів. Я якби розумів це, але я не змог переконати деяких конгресменів, що треба робити отак і отак. І в темі теж в цим теж є теж моя вина.
Чесно, я ні, Дмитро, я там, ні, Дмитро, твоя вина в тому, що після конгресу ти зробив ти звісно самоусунувся. Бо тому ти був ідейним вдохновителем конгресу, ти привіз нас туди, Дмитро, показав ти, направлення. Дмитро, все. Давай, ну ми ж кажемо як відверто. Після конгресу ти самоусунувся, ти займався другими питаннями. Ну це твої справи. Слухай, я тобі вдячний за участь в конгресі, за висвітлення подій, за твою позицію. Ну ти сам погоджуєшся, що після конгресу, ну на 2 місяці мінімум, ти пропав по зовсім іншим якимось там напрямкам. Алло, ти на зв'язку, да? Розумієш? Я чую. От, і все. Пауза. Да, да, вибач, повторюю. Ти після конгресу місяці на 2 ти пропав, ну, не з Фейсбуку, а ти пропав взагалі з цього, якби, процесу. Ти займався зовсім іншими справами. Ти там висвітлював, ти туди ходив, на якісь ті акції. Ти був зайнятий. Я тобі пояснюю, що багато людей набагато більше робило, ніж ти. Може, ти зараз відчуваєш свою провину, що, може, ти недостатньо підтримував Івана, ну, недостатньо радив йому, або недостатньо зробив, зробив для того, щоб він, ну, прийшов до президентства, наприклад. Ну, зачекай, ти кажеш, на всіх лежить відповідальність. Скажи мені, назови мені на ім'я однієї особи після конгресу, після проведення конгресу, на кому за це лежала найбільша відповідальність. Як ти вважаєш? Одної особи? Так. Да. Хто мав найбільшу відповідальність? За те, щоб Іван Бубенчик потрапив в бюлетені і йшов єдиним народним кандидатом від першого національного українського. Ну, я вважаю, що це сам Іван Бубенчик. Сам Іван. Я з тобою погоджуюсь. Його... Да. То, що він не провів довжної ініціативи, і він не так дуже так от, як би, ну, трошечки, хочете беріть, не хочете не беріть, ну, то, от таке. То що це за відношення до справи, правильно? Це, понятно, було спочатку, але, ну, все ж таки, я кажу, що коли ми обрали таке рішення важливе, що просуваємо нашого народного кандидата, нам треба було якось або більше в нього довіри визвати у Івана, або якогось на тільки якогось, кого він буде слухати, наприклад, того ж Парасюка Володимира, розумієш? Я з Парасюком розмовляв, він казав, давай, будемо спілкуватися, будемо Івана просовувати, ну, допомагати Івану. Я говорю з Парасюком, з Володимиром. Але, видиш, так сталося, що хтось когось не поняв, хтось зайняв більш активну позицію, наприклад, да? От. Я не то, що самоусунувся. Просто я займався паралельно ще другими, там торнадо, там визвання. Я не мог тільки займатися тільки Іваном. Я дзвонив Іван, ефір, ні, не хочу ефір. Дзвонив Юра, ефір, ні, не хочу ефір, розумієш? Ми не готові. Я Івану дзвонив, от після конгресу, ну, рази 2 або 3. Писав, дзвонив. Давай ВТР, є, ти будеш в Києві, в тебе суд. Ні, суду нема. Писав, розумієш, у мене є переписка. Я ж не дуже. Ну, то так це ще більше підтверджує, якби, мою позицію з цього питання, ніж твою. Звісно, що тут його провина теж є. Але, ну, розумієш, сказати, що все Іван винуватий, а ми всі красавці, так теж не можна. А цього ніхто не казав. Ну, конкретно, дивись, сталася ситуація, і Івану було запропоновано цю ситуацію виправити. А людина ходила вже 2 місяці, розкладувала схеми в голові, які, я впевнений, що йому в голову вклало його найближче оточення. Він розкладував схеми. Як там Семенченко заслав Ташбаєва з Атімовичем, а Гутман, до речі, теж з Донбасу у нас. І як вони всі там разом намагалися зробити фейк з Конгресу? Ну, ти був на Конгресі. Ти не дурень. Ти дуже добре бачиш, де є фейк, а де є правда. Де є справжнє. Ти бачив, що Конгрес був справжній, скажи мені? Звісно. Ти бачив, що, ніхто не знав, який навіть буде кінець. Справжній Конгрес український. Да. Ти бачив, що ніхто навіть не знав, яким буде кінцевий результат. Ти бачив, як я... Ніхто. Ти пам'ятаєш, як було організовано праймериз? Ти пам'ятаєш, як питання то зал задавав, то я задавав, ну, ставив запитання однакові там, ну ти поняв, для усіх. Ти бачиш, що я там на ходу, Козянчук біля мене сидів, а я оголосив, що ми робимо праймериз, а ніхто і до цього ніколи не робив. Я сам не знав, як їх робити. Ну я зрозумів, що треба зробити щось таке, де в них будуть однакові шанси. Я сидів і біля Козянчука в цьому президумі вигадував,
вигадував питання на ходу. Поки один відповідав, я вже вигадував питання для наступного. Ось як це робилось. І це, хтось каже, що це зрежисовано. І Іван два останніх місяці до початку конфлікту, до початку розголосу, ходив, сама відповідальна людина за цей процес, якщо на то пішло. Ходив і розкладував в голові, хто там, чий засланий, хто там, кого хотів провести і все. Ну, це твоє припущення, це не факт, що так воно було, це припущення. Ти ж не можеш його залізти. Припущення? Припущення? Його розмова? Да. Його розмова телефона з Сергієм, ну, там не припущення. Ти що, ти не чуєш, що там людина каже? Та ж баєм не той, за кого себе Сергієм, видає. Сергієм, це з цим, з інтересним, з інтересним Акімом, так. Да. В розмові він Сеймур, він йому відкриває очі на мене в цій розмові, Іван. Тобто, щоб дойти до таких переконань, ну це ж не одного дня справа, це треба було ходити. І я вже бачу, що людина міняє своє відношення до мене, наприклад. Я не можу дозвонитися до нього. В нього якийсь, він вже не так зі мною обговорює. Якось до цього була увага. І Юра, його син, казав, пан Рустам, Юра взагалі. Відійшов, отморозився, не, більш зі мною не спілкується. Іван якось, я бачу інтонації. Я ще не розумів, що відбувається. Я то знаю, що ми одна команда. Вибач, я в хокей скільки років програв. В захисті це треба лягти під шайбу. Або коли нашого форварда, який забиває голи, мені треба влізти в драку, щоб мене посадили на лавочку, а не його. Розумієш, Діма? Я командний ігрок. Ну, я розумію. Я ж, що таке команда, я теж, да. Теж розумію добре, бо я працював в команді, ти якби, кажеш, да, я в команді в комерційці працював. Ти кажеш, людина... Да, я знаю, що команда, є твоя посада, є твій керівник, є підлеглий, і ти треба працювати на результат, якби, Діма, да, і слухати всіх. Ти кажеш, що людина Івана, похоже, помилилася або наплутала. І я, дивись, я не наголошую на те, щоб він це все робив з якоюсь поганою метою і... Ти поняв, усвідомлено. Я вірю в те, що люди навколо нього деякі робили негарні речі, усвідомлено. Давай допустимо, що Іван не усвідомлював, що відбувається. Давай так, давай. Я з тобою погоджуюсь. Він наплутав, він помилився. Но де за весь цей час будь-яка іскорка бажання розібратися з помилками? Вже не кажучи про те, щоб визнати їх. Де будь-якась іскорка працювати з усіма разом? Для того, щоб розібратися з цією проблемою. Я не побачив Діма жодної. Замість цього я побачив, як пані Дашкевич, створює групу конгресменів і там фільтрує людей, які зайдуть, які ні. Розумієш? Ну, так, я розумію, але я також розумію, що коли, от, наприклад, на суді, да, є дві сторони. Є сторона обвинувачення, є сторона... обвинувачення. А захист сторони не чув, то есть Івана. От коли я поспілкуюся з Іваном і почую його історію, його фідбек, от як це було, тоді я вже зможу сказати там об'єктивно, що да, от ти прав, а ти не прав. Дмитро, Дмитро, дивись, но над Іваном... Ти мене зрозумів? Я тебе зрозумів, да. Ну я тобі хочу пояснити таку річ, що над Іваном не було ніякого суду. Наприклад, є такий користувач Фейсбуку Володя Наумов, ну ти може бачив його пости, да? І він бігає і пише там такі прям на чорному фоні чи на червоному, ти поняв, такі лозунги. От. І він пише, що немає такого, щоб справа на 80% чи 90%, кримінальна справа мається на увазі, була завершена. Її треба завершити на всі 100%. І тому це судилище над Іваном, я вважаю, не, там, ну ти поняв, нелегітимним, рішення нелегітимне. Люди ніяк не можуть зрозуміти, що це не був ніякий суд над Іваном. Люди настільки звикли до якихось репресивних мір, або судів кримінальних, або ще щось. Я колись сказав, що водія маршрутки, який просто взяв і закрив двері перед обличчям атовця, який намагався, звісно, по льготам потрапити в салон, і закрив двері і поїхав далі, залишив його. Не можна його судити кримінально. Не можна йому навіть адміністративне порушення якесь сказати. Да? Но цей вчинок ми чомусь знаємо, звідки, да, якісь написаними законами, совісті, мабуть, ми знаємо, що це вчинок є ганебним. Розумієш? І те, що відбувалося під час комісії, Діма, це не був суд. І люди, які це не розуміли, я одразу сказав, ми робимо це за, ну, якби, прикладом Сполучених Штатів Америки. Це не суд, це з'ясування обставин. А судити повинні не судді, якісь три, у вигляді трибуналу, да? Або п'ять у вигляді голови та
засідателі, або навіть джурі, тобто 12 присяжних засідателів. Ні, судити повинні усі. Своє. Судити не Івана, а визначатися своїм відношенням до нього, як до посади. Як до посади, а посада в нього була, вибач мене, єдиний народний кандидат президента України. От і все, що це було. Люди бігають, думають, хтось його засуджує, хтось його там, що його, йому хтось відмовляє в якомусь героїзмі чи в прояві патріотизму. Нічого цього нема. Є просто недостатні кваліфікаційні, я вважаю, рівень. Ось і все, що кажеться. Я зараз, використовуючись цим етером, хочу звернутися знову до всіх, хто чомусь поділився там на два табори. Ну, я знаю чому. Тому що пара людей почали просто, вони стали генераторами лайна. Пара людей, я думаю, там і приватний інтерес якийсь замішаний, вони стали генераторами лайна, і вони почали, як це кажуть, ну, тобто все це збільшувати до якихось гіперболічних масштабів. Коли сказали, що Івану там, наприклад, є підозра в тому, що він морально недостатньо там високі стандарти, вони це, цю фразу перейменували і сказали, вони принижують захисника, вони принижують атовця, вони його звинувачують, що він крадій, що він там те, що він там те. Розумієш? І ці генератори включилися, і люди, а багато людей все ж таки є досить, ну, трошки чорно-біле, ти поняв, біполярне бачення на багато речей, вони поділилися на два табори. Я хочу зараз в цьому етері призвати всіх перестати травити того ж Івана, перестати травити людей, які навколо нього. Обратну сторону я прошу перестати, ну, травити мене, це мені до спини, але перестаньте травити членів моєї сім'ї. Вже мою доньку почали чіпати. Ну, це, ну, ну куди це йде? Розумієте? Давайте, ну, це да, все... повністю підтримую. Да, це все треба приглушити, заспокоїтися і просто... Боїтеся, взяти паузу, можливо, да, там... Но, дивись, але кожен просто повинен... Я прокоментую трошки. Да, будь ласка. Я можу прокоментую. Да, будь ласка, будь ласка. Буквально, я буквально хвилинку, довго не буду тебе заважати. Ти, вибач. От саме цьому вибач. Я лайков вдягнув, да? Саме цьому. Не тому, що я там вважаю, що Іван, ну, вже... ну, достойний, якби йти далі. А просто тому, щоб припинити, щоб всім нагадати, що Іван все ж таки герой Майдану, герой АТО. Він мій побратим. От, ну, якби, да, умовно по війні, по цій московсько-українській. Тому я хочу його підтримати як побратима, як справжнього ветерана і героя. Можливо, він не справився з своєю з цієї посади. Ну, да, не справився. В нього не було, скажімо так, досвіду спілкування, не було досвіду таких посад раніше. От, але він не став все одно від цього хуже, він не став, не перестав бути героєм. Тому я підтримую, його зараз треба дати можливість якось виправдатися, і можливо ми ж знайдемо порозуміння між тобою, їм, і Конгресом, і мною. Ну, якщо також брати там широким колом. Я підтримую тебе. Добре, Діма, ну я твій оптимізм відносно порозуміння не розділяю. Тому що людина може не визнавати свою помилку день, там добу, тиждень. Но зараз пройшло стільки часу. Я бачу людину, яка, ну, не визнає і не хоче визнавати там, наприклад, свої помилки або що він наплутав, за твоїми словами. А дивись, з такою людиною, ну, мені, ну, як то кажуть, в розвідку йти з кимось, знаєш, є така сентенція. Я не впевнений, щоб така людина, наприклад, була поруч зі мною. Бо я буду думати про те, як зараз розпочнеться атака ворога, і її треба відбити. І ми працюємо однією командою, да? Патрони між собою поділили, хтось кого прикрив, хто там нижче зростом там став, хто вище там. Да? А людина в цей момент думає, а чий я проєкт? Оцього я не зрозумію ніколи, зрозуміти не можу. І якщо були помилки або людина поплутала, ну я знаю, що для адекватної людини, для людини совісті було достатньо часу, щоб навести з цим лад. Був час до публічного цього всього. Був час до комісії, після того, як це стало публічним. Ще можна було, слухай, неважко взяти і написати декілька сентенцій. Сказати,
Рустам оголосив мені недовіру. Це особиста думка Рустама. Ну, нагадати про це, щоб це всі розуміли. Мені потрібен час для того, щоб з'ясувати обставини, для того, щоб розібратися, наскільки обґрунтовані там заяви Рустама, все таке. Це можна було зробити, нічого цього зроблено не було. Не було не те, що не зроблено. Я не бачив людини навіть бажання це зробити. Людина закрила, забрало до того, як за забрало схопилися ми. Розумієш? І ці якості, ну, я тебе, ці якості, правильно, ну, вигляді, це дуже ну, вигляді масовки, зачекай, Діма. Спочатку було видно, що ви не дуже готовий до такого тягаря. У вигляді масовки, так, Іван є моїм побратимом. Якщо я буду на правому фланзі барикад, а Іван буде на лівому фланзі барикад, но проти, ти поняв, космонавтів, мусорів, олігархів, куплених, так, ми з ним будемо в цьому побратими. Обов'язково. І мені люди сказали, слухайте, Іван там таке зробив, от він такий там крадій туди-сюди, його треба покарати. Фізично. Я свою думку оголосив одразу. Я сказав, не буде таке, що ми караємо майданівця до того, як ми покараємо першого вбивцю Майдану. Такого не буде. Я з цим абсолютно не погоджуюсь. Я вважаю це хибним і неправильним. Розумієш? Тут можна поспорити, але я спорити не буду з тобою. Так. Да. Тут, ну, я вважаю, що це неправильно, і ніхто не шукає... У нас є більш організовані, більш коварні, ті ж самі регіонали. Правильно, вони тільки будуть сидіти і чупати та тих подій, що потім на тих подіях всім продемонструвати, ось дивиться, які вони барани, да? Давайте всі назад стойло, у нас затишок, порядок, тобі там з кормушки щось кинуть завжди, ну, там, щоб ти з голоду не здох, щоб тебе далі можна було грабувати і все. І я це прекрасно розумію. І люди, які це не розуміють, я зараз за допомогою тебе хочу до них звернутися і пояснити, що якщо ми будемо стояти, ну, я скажу, я не буду з ним стояти поруч. У мене така позиція. Я не буду з ним стояти поруч, тому що я вважаю людина... Час, як я розумію, він тобі не ворог в той же час. Він просто... Абсолютно людина, яка... він мені не ворог, я постійно це підкреслював. Він абсолютно не є ворогом. Він є людиною, в якої стандарти там етичні, моральні відрізняються від моїх. Все. Но це не означає, що, вибач мене, він не може подати патрона або отримати патрона і направити кулю ворога. Люди звикли до біполярного мислення. Люди звикли настільки, що воно або чорне, або біле, що, ну, тут трошки треба людей виховувати. І саме за цього я тобі запропонував цей ЕТР. Но... Саме з цього я погодився. Я хоч не хотів, я вже лег спати, але ти пишеш, думаю, ну, якщо ти... Тобі дуже рано спати. На... Коли Фюрер Ташбаєв пише тобі, що хоче з тобою вийти в ЕТР, ти знаєш, що Фюрер, він який авторитарний. Що ти там на мене казав? Що я всім і розпоряджаюсь, що я всім кажу, що робити, так? Да? Ну, якщо фюрер на проводі, так, то ти знаєш, генерал повинен стати. Ну, ти не фюрер, а в тебе щось таке є, така маленька. Да. А мені люди пишуть, що ти навпаки м'яко. Мені люди що казали навіть під час конгресу в перший день, згадай. Рустам, не давай цієї демократії, з неї вийде бардак, бери все в свої руки. Ось я, Там не було. Дмитро, ти повинен зрозуміти, я хочу, щоб багато людей зрозуміли. Я постійно балансую і шукаю цей золотий компроміс між авторитарністю, яка повинна десь бути в деяких проявах, і повною свободою дій, ну, для інших учасників. Я постійно в цьому пошуку. Можна? Вибач, дивіться, Діма, щоб я казав там про авторитарність, да, щоб я казав про ту авторитарність, все одно я вважаю, що ти є патріот України, що ти робиш правильні речі, я завжди це казав, і від цих слов не відмовляюсь. От, і... просто, якби, немає, як ти правильно сказав, немає білого, немає чорного. Немає такого. Є там трошки сиреньке, трошки біленьке, або, да, от. Тому хтось такий, як ти, хтось такий, як Іван, хтось такий, як я, розумієш? От. Є там радикали, є лівосторонні, є центристи, або, да, от, розумієш? От. Тому це нормально. Якщо ти балансуєш між своїм авторитаризмом, якби, це хорошо, тобто ти ще слухаєш когось. Це добре, обов'язково. Я вважаю, що це треба. Да, і ми зараз, як би там не було, ми всі, от хто проти цієї влади злочинна, ми всі знаходимося по одну сторону барикад. По ту сторону барикад у нас Розенблат, Парубій, там Порошенка, Авака, всі ці, хто вже продався за гроші. Ми ще поки знаходимося по одну сторону барикад. Всі ми різні, хтось американець, хтось українець, хтось водій,
Я, наприклад, там рекламіст колишній, але все одно ми поносно добрий кат. Так що я тут повністю себе согласен, поважаю, респект. Дякую, Діма, дякую. І ще хочу сказати на останнє. Чому я так себе поводжу, і чому в мене справжній цей авторитаризм, гітлерізм або Дуче, Муссоліні починається, коли річ справа заходить до принциповості і до стандартів. Тому що якщо ми ці стандарти в нашому середовищі через сльози, через прокльони, через навіть ругань піднімемо, якщо нам вдасться підняти ці стандарти, наші лави стануть набагато більш міцними. Бо вже вкиди не пройдуть, провокації не пройдуть. Людина вже не буде одразу вірити дезінформації справжній, як це зробив Петро Українець в якийсь момент. Йому в лічку написали повну дезінформацію про збори в Черкасах. Ну, неправду, те, що там не було. І він одразу побіг і вийшов в етер. А потім він його прибирав. Дивись, якщо ми ці стандарти піднімемо, то що Петро Українець, наприклад, зробив з більш високими стандартами в той ситуації? А він би зв'язався з людиною, яку звинуватили в зраді, і спитав би його напряму. І сказав би, а було таке? Де взяв? А та людина сказала, звідки ти таке взяв? Взагалі не було. І вже була друга ряд. Ти поняв? Якщо ми піднімемо ці стандарти, а вони всі гуртуються навколо правди і прозорості. Це аксіома, доказана кровопролитною боротьбою багатьох націй та народів. Якщо ми ці стандарти піднімемо, ми станемо броньованими для цих підарасів, які використовують кишенькові засоби масової інформації, провокаторів, тетушок, цих ломів, лідерів там общественного мнення, там Мирослава Цігулєшка і всі ці діла. Розумієш? Ми для них станемо броньованими, тому що їх брехня, їх вкиди, їх провокації об цю броню правдивих, чесних, розумних людей буде розбиватися. Ти погоджуєшся зі мною? Дякую. Тому я веду таку роботу. Я краще буду як Іван Ількович Хмара, Степан Ількович Хмара, чи буду як Тихнібок. От краще буду як Хмара. Бідний, але всі мене будуть поважати, всі прості українці. А не як Тихнібок, який там кричить з трибуни, що ми там свобода, ми. А його поважають тільки ті, хто йому дає бабки. От така моя думка. Так я з тобою повністю згоден. Все, значить. Розумієш, недостатньо тільки розбудовувати організацію або готувати політичну платформу. Треба дуже багато роботи в цьому напрямку. Я сподіваюся на твою допомогу в цьому. Ти не мені будеш допомагати. Ти будеш допомагати зробити броню навколо тих людей, які по нашу сторону барикад. Розумієш? Тому в деяких моментах не може бути подвійних стандартів. Не може бути слова «але». В деяких моментах треба просто сказати: «Хлопче, ти помиляєшся, тобі треба визнати свою помилку. Тоді ми далі йдемо разом, ми будемо міцніше від цього. Я Івану позвоню, скажу: Іван, давай ти уважно подумаєш, поміркуєш, можливо, десь ти помилився. Я вам скажу це, я тебе обіцяю. Ну, я тебе про це не прошу. Я тебе про це не прошу, я просто теоретично. Ні, так я це зроблю. Це вже твоя особиста справа і справа Івана. От те, що я хотів сказати про це. Можна ще до тебе особисте прохання, до тебе? Будь ласка. Давай, що тобі треба? Що мені треба? Що мені, може, для тебе треба? Я розумію, що ти вже людина така доросла, в тебе вже характер вже сложений, твій. Але тобі треба трошки брати паузу. От іноді, коли є якась там, в тебе якась там пройшла інформація якась, да, там, або якась там, зрада прийшла, да? Я тебе кажу прямо. Я тебе прошу, просто іноді бери паузу, можливо, хоча б ніч. Взяв паузу, ніч. Все подумав, да. Бо я трошки відчуваю, що в тебе є така все-таки гарячка. Імпульсивність. Трошки є. Чесно, імпульсивність трошки є. Трошки є, да. Бо ти починаєш, ти людина аналітична, у тебе розум аналітична, але емоції, можливо, твоя кров трошки дає. Ні, Діма, це не кров, це не кров. Це Калінградське вище морське училище, перший факультет ракетно-артилерійський. Мене вчили на командира корабля. Мене вчили на те, що від мене, моїх дій, буде залежати життя всього екіпажу, всієї команди. І мене вчили дуже швидко пересуватися по трапу. Тобто по будь-яким сходинкам. Мене вчили дуже громко розмовляти, щоб я міг перекричати шторм.
і мене вчили дуже швидко. І мене вчили дуже швидко аналізувати, оцінювати ситуацію і робити швидкі з неї висновки для того, щоб віддати належний наказ, який секундиці може врятувати. Зараз ти вже громадський діяч і дуже відомий, ну так же майже політик. Тебе треба розуміти не тільки те, що ти бачиш, а те, що може бути під ним. Я поняв. Тобто ти пропонуєш мені взяти мою флотську ментальність і трошки перенести її в армію. Бо в армії вони, якщо канаву якусь не докопали, то вони йдуть додому, бо докопають завтра. Бо на флоті треба зробити все до кінця. Я тебе зрозумів. Ні, треба розуміти, що зараз на тебе діляться дуже багато глас. Дуже багато. І все твоє слово сказане тобою, якесь там, ну, немножко не так, трактується по-другому зовсім. І це дуже велика відповідальність на тобі. На тобі, як на Рустамі Ташбаєві. От все. Дякую. Да. Була відпустка повністю загублена на всі ці, ну, багато діяльності, яка не є корисною. Я з тобою повністю погоджуюсь. Деякі, якби, рухи, слова будуть підсилюватися людьми з їх там, наприклад, бурхливою фантазією або ще чим. Я з цим погоджуюсь. Ну, слухай, в мене дуже багато недоліків. Я визнаю свої помилки, якщо я заплутався, і я обіцяю, що я буду працювати над своєю, ну, якби більшою стриманістю, якщо можна це так сказати. Домовились? Все, Діма, дякую тобі за ЕТР. Я дуже дякую всім, хто приєднався до цього дуже пізньо, але вважаю важливо для всіх ЕТР, для загальної справи насамперед. І всім привіт, сонячної Аризони. Зараз в холодному трошки Києву. І я вірю в те, що ми це зробимо. Ми побудуємо нову систему, яка впорається з цією системою. Ми не будемо більше віддавати наших найкращих, класти їх під гусениці цього танку. І ржаву старого, але все ж таки броньованого танку. Ми не будемо більше йти беззбройними. І ми знайдемо всі і цю правду, і цей клей, який нас клеює разом. І побудуємо цю броню навколо нас, і ми їх тоді переможемо. Дякую. Все, друзі, давайте. Пока.